У минулому турі чемпіонату України галичанка «Зуну» здобула свою першу перемогу в поточному сезоні. Тернополянки обіграли свого головного конкурента у боротьбі за виживання в елітному дивізіоні – Регіну Мегу ОШВ СМ та покинули останню сходинку в турнірній таблиці змагань. Цікаво, що для Людмили Чорненької ця звитяга взагалі стала дебютною в її кар'єрі головного тренера колективу рівня суперліги. Адже відносно недавно вона і сама пліч-опліч стояла на одному майданчику разом із своїми підопічними. В принципі, перехід для мене абсолютно не був важким. Так само, я думаю, дівчатам в плані того, щоб прийняти мене в якості тренера, також не було і не є великою проблемою, тому що з більшістю з них я починала працювати як дитячий тренер. Тобто майже вся команда, скажімо так, пройшла спочатку навчання, період навчання зі мною, і потім в основній команді, так вірно ви казали, минулому році я ще з цими самими дівчатами стояла на майданчику. Тобто в плані спілкування, комунікації проблем не виникає. Єдине, що є деякі такі тактичні моменти, які ми чуть-чуть пробуємо поміняти, і воно ще поки що не зовсім виходить. Але ми працюємо, будемо надіятися, що з кожною грою в нас буде виходитись краще. Варто відзначити, що в цілому Людмила Володимирівна вже присвятила галичанці 17 років свого життя. І на цій позначці зупинятися вона аж ніяк не збирається. Я прийшла дуже дитиною, починала тут грати. Потім плавно моя ігрова кар'єра перейшла в тренерську ігрову. Зараз вже чисто в тренерську, тому що вже чуть-чуть важкувато встигати все, і в принципі воно не потрібно. Я вважаю, що в нас досить непогані молоді гравці, яким треба давати можливість бути на майданчику. Ну, в принципі, тут в внутрішній кухні я вже давно, і дівчата мене знають давно, так що, в принципі, дуже кардинально важкого нічого не сталося, але зміни вони є завжди змінами, і до них треба звикнути. Чорненька зізналася, що пропозиція очолити основну команду надійшла дещо несподівано. Однак довго думати над нею їй не довелося. Пропозиція поїхати з командою поступила, коли якраз була з дитячою командою на виїзді в Луцьку. Воно трошки було, ну, зовсім, в принципі, неочікувано, але як такого рішення, погоджуватись чи не погоджуватись, в принципі, сумніву не було, адже, як я вже попередньо сказала, тут практично всі мої вихованки і, ну, враховуючи певні обставини, які склалися в нас в команді, просто залишити їх, ну, не було ніякого там морального дозволу, скажімо так. Так що будемо працювати, будемо старатися.